Виникло таке відчуття, що час минає, а нічого не змінюється, нічого зрушити з місця ми не можемо. Ну, то ми не одинокі, звичайно, в такому відчутті. Але насправді в цій сфері, про яку ми говоримо, в сфері охорони культурної спадщини, ну, чесно кажучи, ми будемо говорити конкретно про архітектурну спадщину чернівців, якихось системних змін, якогось прогресу, який би ми хотіли, ми не бачимо. Ми виявили деякі порушення, про них ми повідомляли відділ охорони культурної спадщини. І дещо було зроблено, але дуже багато просто чомусь не робиться. Тобто є порушення зафіксоване, але воно лишається на своєму місці. Тут по вулиці головній нижче є такий от банер. От, на жаль, от не зберіглась фотографія для порівняння. Поруч є великий магазин Vina Market або Wine Time. От, коли Watson's відкривався тут, у них була спочатку на всю полосу велика реклама. Це порушення було. Їх заставили сплатити штраф, якщо я не помиляюсь, 1700 гривень. І ви бачите, тепер у них така маленька мініатюрна вивіска, така, як має відповідати норм. Поруч є, ви знаєте, величезна така вивіска Wine Time чи Vinomarket. Там така лисиця намальована, що біжить. Тобто, от якраз на всю цю полосу, і тобто поруч, і до них питань абсолютно ніяких немає. Відділ охорони культурної спадщини знаходиться 100 метрів нижче по цій самій вулиці. Це комунальники так ремонтують історичні будівлі в центрі міста. Це перша школа в Чернівцях. Так і називається, перша школа, будівлі мінімум 150 років. Обвалився фасад, оце так відремонтували. Буде валитися в іншому місці, так само відремонтують. І через років 20 буде вже інакша картина. Це вже два роки, так. Ми повідомляли відділ, міська рада, це комунальна установа, управління освіти. Це турецька вулиця, турецька 1. От ви бачите, перший поверх сиріє, і власник нічого краще не придумає, як просто з банерами, дюбелями туди свою рекламу на банерах. Це вважається у нас в Чернівцях відновлення попереднього стану. Тобто, оце таке вікно металопластикове, це у нас за щастя, щоб таке було поставлено. Бачите, поруч дерев'яні, такі фігурні вікна. Це вважається для чернівців випадок швидкого реагування з боку відділу охорони культурної спадщини. Не біле і не двостворче. Да, стрічку лишати, це взагалі у нас мода в Чернівцях на вікна, щоб довше служили. Є така фірма «Жабка», бачите, це по вулиці Героїв Майдану, дивіться, от підвіконня вдовбали. Потім козирьок зробили, знову таки банер, ви бачите. Там жабка, це все теж відділ охорони культурної спадщини про це знає, ніякої реакції немає. І ще одне тут, по-моєму, немає. Фотографії на вулиці Бетховена чи Чайковського. Така сама реклама, і це така вже мережа у нас є в місті. Так, зараз подивіться, от як іде ремонт. Це будівля біля 26-ї школи колишньої, це зараз гімназія напроти парку. Ну, там є поруч фотографія. Порівняння. Да, покажіть, будь ласка, от дивіться, як було. Це є, а то люди відновлюють, так би мовити. І там ще сусідня фотографія. Тобто вже ліса йдуть по колу, будівля фактично втрачає свій стан. Хоча я думаю, що власники думають, що вони насправді рятують будівлю і зберегли. От бачите, це вже оці пілястри колони, оця ліпнина, воно вже втрачено практично. Ну, йдемо далі. Так, оце дивіться, реклама така теж по вулиці Головній, центр. Заходили, перевіряли, ніяких документів не було. Тобто, потім якісь були спілкування відділу охорони культурної спадщини, власник цієї фірми. Ви бачите, реклама до сих пір там є, висить. Це так само центр, ви знаєте, це гарний будинок 30-х років в румунському стилі, кут Грушевського-Котляревського. Вікна поміняні, бачите, на білі, причому в той же день прийшов працівник відділу спадщини. Але розвели руками, вікна вже стоять, ми нічого зробити не можемо. Тут перевірялося наявність дозволу на цю рекламу. Зверніть увагу, що це є рама варена і розтяжка для банера. Цікаво те, що дозвіл є від відділу охорони культурної спадщини. Балкон, це по вулиці Кафедральній, ви бачите верхній балкон низ і нижній. Заліпили пенопластом, ми почали говорити про це, і пенопласт здерли, і зараз стан внизу, може гірше, ніж було до обліплення пенопласту. Тут собі висить, повернули до попереднього стану. Це такий кричущий випадок, дивіться, тут дворик німецького дому, поруч ресторан «Карінця», то приміщення по товариству Хеса Шушана. От там було дерев'яне вікно, вверху була така... Зверху це пенопласт зараз. То пенопласт. Я, до речі, зразу не зрозуміла, тому я його буду пальцем показувати. Оця от штука, бачите, таке було вікно. Воно було ось такої форми. І цю частину просто, люди не змогли таке вікно металопластикове замовити, відтіювати. І вони просто цю частину заліпили пенопластом, поставивши туди просто. Вікно викинули. Так, вікно викинули там.
Так, ну і це наш найвідоміший дворик в Чернівцях, фактично. От це, бачите, міняють дах, от такі профілі де, хвиляста металочерепиця. Замість того було листова жесть, тобто листова такі, ну, металічні. Годинник, так, да, десь був, він, правда, був меншого діаметру чомусь, але він немає його зараз. Така адреса? Це по Кобилянської, 22, якщо не помиляюсь. 22, і були вкладені кошти на реставрацію, це був грант від міської ради. Це, ну, серед гіди знають, що це самий перший, показовий, найкращий, так званий італійський дворик в Чернівцях. Це теж Маяковського вулиця, там Лариса Федорівна Вандюк, вона називала архітектора, якийсь німецький архітектор, 30-ті роки. От бачите, запліплено пенопластом. Була там тоді і пресу ми запрошували, можливо, навіть хтось з вас там був. Говорили, все, і так воно і залишилося. Це бачите. Зовнішнє утеплення, утеплення фасаду, так. Квартири собі зробили. Так. Так, ну, це, от дивіться, магазин цей. Так, я вже показав. Да, це Соборна площа. Ходили, дивилися, чи є дозвіл. Є дозвіл на цю рекламу. Це масово міняються вікна старі, це Переяславське там. Вікна в старі викидаються, ставляться металопласки. І на це навіть ну, ніхто не намагається щось з цим зупинити цей процес. Це практично неможливо. Далі. Ну, знову вікна. Це теж вікна, бачите. Це вулиця Барбюса. Зверху також пенопласт. Пенопласт, так. Да. Оце, на жаль, зараз там вже цей будинок добудований, але щось та фотографія не змогли ми показати. Це білі металопласткові вікна, ви бачите, центр міста. Вулиця Сагайдачного, 13. Дозвіл надало Міністерство культури України. От таке. Тобто, де хто знайшов які виходи, там таке і побудував. І причому я бачив проекти, ну, в проєкті мали бути вікна просто коричневі, вся різниця. А власник трошки змінив в процесі. Собор, перше, звичайно, ми вже всі знають, всі говорять про рожеву фарбу цього собору. Кричущу таку вже так і називають, рожевий собор в Чернівцях, як в народі п'яна церква, рожевий собор. Оце металопластикові вікна, ви бачите. Ну, і пам'ятка архітектури, однозначно, 1864 рік, собор Святого Духа, заміна металопластикових вікон, бачите. Там є поруч фотографія, якої форми були вікна. От таке, бачите, було, ну, в такому, дерев'яні, да, вони були. І, ну, в такому ж стилі були вікна в центральному куполі. Вулиця Українська, без документів зроблений вхід в підвальне приміщення. Можливо, то буде здаватися чи використовуватися комерційне приміщення. Ну, теж поговорили, забули. Приміщення використовуються. Ніхто не усунув це. Ну, знову таки, вулиця Університетська. Через один будинок резиденція митрополитів. Заміна металопластикових вікон. Ну, я питав в відділі охорони культурної спадщини, вони сказали, що дозвіл не надали, просто попросили, щоб воно було коричневим і такої ж форми, як сусідні вікна. Ну, це об'єкт ЮНЕСКО, буферна зона, тут реальний стан справ. Тут взагалі поруч три кафе знаходяться, чотири. Виняток – це кав'ярня на Розі, де все зроблено правильно, до них абсолютно ніяких претензій немає. А три інших кафе по дорозі до університету, це ніяких дозволів немає. Поруч, коли раніше то була панська цукерня, теж вивіска не мала ніякого дозволу. Зараз така сама, такий самий формат тої вивіски, просто назва інша. І через дорогу теж є одне кафе, теж навіс, колони зроблені, літній майданчик, теж документів ніяких немає. І ніхто на це з ними не бореться. Це вулиця Садова. От ви бачите, там продовбана і частина балкона продовбана для того, щоб рама могла пройти залізна і щоб був натягнутий цей банер. Власне, коли ми почали цікавити, сказали, що коли готувалось місто до 600-річного ювілею, хтось з мешканців чи власників цієї фірми, він зробив ремонт будинку, і за це йому начебто міська влада дозволила повісити цей банер. Ну, продовбаний був балкон там, бачите. Тобто вони мають дозвіл, фактично. Ну, дивіться, це є реклама на вулиці Івана Франка. Ви бачите, вверху такий блок великий і посередині. Потім вам покажемо отакий є порядок встановлення вивісок. Ви самі переконаєтесь, що це абсолютне порушення норм, не відповідає. Тобто, бачите, коли хтось звертається в відділ і йому таку велику рекламу кажуть не можна, то є такі випадки, коли можна. Тобто у них дозвіл є? У них дозвіл є, так. У всій історичній частині міста, чи на облаштування зовнішньої реклами, чи на ремонтно-будівельні роботи, треба отримувати дозвіл у відділі охорони культурної спадщини. А що таке цей дозвіл? Це називається паспорт фасаду, насправді. І от будь-який комерційний об'єкт, який ви бачите тут десь в центрі, він повинен мати паспорт фасаду. От ви заходите і питаєте, у вас є паспорт фасаду? Якщо в них є, значить їхня зовнішня реклама вважається законною.
От, це якщо говорити юридичними термінами. В Чернівцях в 2013 році була прийнята концепція розміщення зовнішньої реклами. Вона повністю регулює все розміщення. Також був створений ілюстрований додаток до самого положення, який ілюструє, як правильно, як неправильно, як потрібно робити. І вже, відповідно, працівники відділу охорони культурної спадщини коригуються відповідно до фасадів. Але не завжди все є так, як не все є так згідно положення. Наприклад, ось декілька фактів. Пан Джепан, це вивіска була на демонтаж, ці два блоки вони заборонені згідно положення, але чомусь вона зникла і більше про це не згадують. Одна з таких питань. Всі бігучі стрічки в центрі міста заборонені. Взагалі будь-які. І ті, які мигають, наприклад, аптеки і бігучі стрічки. Зараз піднімалося питання, але чомусь з 13 об'єктів, які ми знайшли, тільки трьом не трьох підійшли, і вони зараз будуть виписувати адмінпротоколи про порушення. Всі інші? Ну, до них не заходило. І чомусь мені здається, що це схоже на вибіркове правосуддя, тому що хтось комусь дозволив, комусь ні. Так само бігуча стрічка, панель на Кобилянській. Ну, нотаріуси у нас майже всюди це є, я не знаю. Так, було, 28 нотаріус... червня вони так. Є. Так само великі банери заборонені в історичному реолі. Дуже багато на вулиці Зинковецької. Деякі з них. Просто все заліплено банерами. Зверніть увагу, пройдіться по вулиці, це щось страшне, це навала якась. Так само це університетська дорога до університету. Так само і на воротах заборонено розміщувати, і на фасадах так само. Бігуча стрічка і козирьок. На балконах теж заборонено розміщувати. Інспекція з благоустрою приходила до них, і відповідь, яка вона дала, це те, що власник балкону дозволив розміщувати рекламу. І все так. Положення не існує, і відділ охорони культурної спадщини не працює. Вікна закриті банерами. Ну і вивіска мультимедіа, яка має дозвіл, хоча закриває фасад боковий, і так само вивіска вона відповідає концепції. Але вона законна, тому що люди мають дозвіл, розумієте? Такі от ще у нас є колізії. Жабка на Чайковського так само. По-моєму, це от заліплення вітрин, реклами там теж незаконно. Не більше 50%. Ну, не відповідає концепт. Ага, да. Ясно. Ну, але вона і має відповідати фасаду. Бігуча стрічка біля піцепарку. Тут дві на фото, там ще полон. Ось поки що. Велика проблема в комунікації комунальних служб, наприклад, відділ охорони культурної спадщини надсилає листи комунальному підприємству реклама на демонтаж, але у них висять листи ще, наприклад, зараз з червня минулого року. Тобто у них ну, є фінансування, є підрядники, які виконують роботи, знають, як їх правильно виконувати, але чомусь ці роботи не виконуються. Можна йти по шляху Львова, наприклад, дуже спростити отримання дозволів на розміщення вивісок, надати підприємцям інформацію щодо того, як правильно розміщувати, тобто ілюстровані посібники, і дати певний час на облаштування нових вивісок, наприклад, рік або півроку. І вже надалі просто більш оперативно це знімати і контролювати. Тобто повідомити підприємців про те, що вивіски незаконні, вони мають відповідати положенню про розміщення зовнішньої реклами, але вони про це не знають. Є один спосіб, яким, в принципі, взагалі кожен чернівчанин може вплинути, ну, спробувати вплинути, принаймні, на ситуацію. Всі ж знають про ресурс Open City, куди можна подавати інформацію про порушення, які ви бачите. Будь-хто з вас може зайти на сайт і виставити фотографію якоїсь невідповідної зовнішньої реклами чи якогось там несанкціонованої заміни вікна, дверей. Ну, власне кажучи, що таке несанкціоноване? Якщо ви бачите, що десь в центрі міста, в історичній частині, замість старих дерев'яних автентичних дверей ставлять металічні, нові, там
чи білі, чи навіть ті ж коричневі, суцільні, страшні, ну, то ви розумієте, що це, напевно, незаконно. Та? Ви можете подати про це заявку на OpenCity. Але Артем от переконався, що він вже багато таких заявок подавав, що більшість департаментів реагують, ну, там якісь комунальні, господарства. Але окрім вивісок. Але що стосується вивісок, що стосується зовнішньої реклами, взагалі ніякої реакції немає. Але це не значить, що ми не повинні робити. Все одно довбати треба. І чим більше буде подано заявок на цю сферу з цієї галузі, то може щось і зрушиться з місця. Це один із таких способів, який ми бачимо, який може спрацювати.